Нашируем. Это на чем не готово. Тут он будет готов. Вот по цьому моху треба йти збирати. Ну, але я біг. У мене вже пам'ять. Нема, нема, потім раз. Треба покрутитися. Красиві, правда? Ну. Збирали. А можемо піти вниз. Зря батареї закінчився. Ні, все є. Ну і такі сіренькі вони якісь. Я тут проходила, це і я.